Ви знаєте, Запорізька область нічим не відрізняється від других областей. Така ж ганебна практика строїти парки, якісь ремонтувати вулиці, там криші будівель. Хотіли построїти, ну він не построїти, а відремонтувати ДК металургів. Це приміщення знаходиться на балансі Запоріжсталі. Його хотіли відремонтувати для того, щоб там був хаб для ветеранів. Ну, я думаю, на сьогоднішній день ніякий хаб нам не потрібен. У нас 15 кілометрів фронт, у нас йде війна, у нас город, місто, вірніше, місто пригає з угла в угол, люди переживають, люди перепугані, летять ракети, летять дрони, навіть сьогодні ночі поприлітало дуже багато. Що Ви знаєте, робить? будь ласка, я говорив зі своїми друзями в Запоріжжі, вони кажуть, місто розбирають просто, росіяни, розбирають на частини і кажуть, там по піскам взагалі прильоти без зупинки, приватний сектор утюжать навмисно, і єдине, чого зараз дуже бояться в Запоріжжі, що росіяни вдасться підтягнути дульну артилерію ближче до міста, щоб фігачити зранку до ночі. По-перше, проти такого повинні використовувати і FPV-дрони. Проти такої артилерії її треба знищувати. Це зрозуміло. Окрема історія не допускати. То все ж таки, що з допомогою Силам оборони України? Що з FPV-дронами? На сьогоднішній день з FPV-дронами я впевнений, що проблем немає, але ж є питання. Питання в чому? Що спілкуюсь з військовими, половина військових кажуть, ми беремо їх, але їх треба знову перепрошивати, перероблювати те, що закупляє обласна державна адміністрація. Почав я аналізувати, чому ж так. Виходить так, що компанії, які закупають це все, це компанії під егідою друзів Івана Федорова. І на сьогоднішній день це йдуть прямі закупки. Да, Іван Федоров, коли став головою обласної військової адміністрації, він, мабуть, забуває, що є таке слово перше в цій посаді – військово-цивільної адміністрації. А чому я так акцентую? Тому що військово-цивільна адміністрація – це первинна його задача – забезпечення війська, а потім цивільних. А мер повинен займатися містом Запоріжжя. А Іван Федоров у нас вліз вже у всі теми і займається всім, як необсяжним здобутком цієї області. Що я маю? Всі закупки йдуть через його компанії, і я думаю, що скоро будуть там кримінальні справи, навіть в теперішній час, по цим закупкам. Чому? Є деякі прибори для, не буду казати, як він називається, деякі є прибори для того, щоб уражати противника. От вони стоять, собівартість їх $10, а обласна державна адміністрація для військових закупає по $50. Також можу сказати, що Я вибачаюсь, а вони знають, що вони є по $10? Ну, звісно, вони ж... можна сказати, що це невідомо, це закрита інформація про $10, тож це відомо. І ще одне уточнююче запитання. Я правильно розумію, що пан Федоров не особисто володіє компаніями, а як у нас дуже прийнято, на когось вони оформлені, але ці компанії активно є активними продавцями своїх послуг або товарів для обласної адміністрації. Я правильно розумію? Да, це є компанії, які ФОПи зроблені. Ви ж пам'ятаєте, ті були там компанії, там нянечка з Броварів, там якийсь лікар з Житомира. Ну, це я так просто кажу. Звісні фунти, як лижний інструктор, який колись підписував міжнародний договір. Ми пам'ятаємо ці історії. Да. Все, да, правильно. Я хочу вам ще одну історію розказати. На початку, коли він тільки з'явився здесь головою військової адміністрації, я до нього під'їхав і кажу, можна з вами зустрітися по виробленню дронів. Є люди, які готові працювати за безплатно. Ну, в общем, себестоимость дрона була $250. І то $50 це були гроші на заробітну плату цим людям, які їх робили.
Він сказав на тобі людину, свого заступника обласної ради, який буде займатися війною, і він пускай це все робить, тому що на сьогоднішній день, типа, я не хочу цим займатися. Є військові, є Служба безпеки України, є Міністерство внутрішніх справ. Нехай вони самі і купляють для своїх підрозділів. Моє завдання – це місто. Я говорю, Іван Сергійович, ви пойміть, що коли в військових не буде чим уражати противника, то і місто не буде. Його заберуть у нас, місто це, Запоріжжя. На що він мені опять сказав, що не лізь, це не твоя справа, я тут цар і мені тут всі рычаги правління. Ну, говорю, добре. І тоді я привів оцього хлопця, який йому дав, що може виробляти ці дрони. Ну, ви ж пойміть правильно, основне завдання людей, які прийшли до влади, я не кажу, що всі, деяка частина з них, це заробляти гроші. І на сьогоднішній день, ну, можете подивитися по всім закупкам, скільки стоїть дрон. Я не думаю, що дрон буде стоїти $250, навіть сама нижча ціна в державі такої ціни не буде. Тому що там ціни за 800 і вище. От вам і вся історія, що проходить в наших закупках на військову оборону. На сьогоднішній день, да, він перестроївся, він зробив, ну я так впевнений, що він зробив оці компанії, які є в його орбіті, які проводять закупки у тих, хто виробляє за ту ціну, яку я сказав. Там, може і дрони вони беруть за 200, а продають уже військовим, дають за 800 або за 1000, ну я не знаю, це вона дослідити. То він зараз уже, да, витрачає дуже багато коштів, там 3 мільярди гривень на рік, тепер він ще більше буде витрачати. Ну, ви ж пойміть, на сьогоднішній день місто Запоріжжя – це фронтове місто, і тут кожен день летять бомби, і все летить, і все валиться. І це треба було робити ще рік-два до цього. Ті ж фортифікації, ті ж сітки, ті ще антидронові системи, системи виявлення цих дронів. Чому? Ще один приклад. Є у мене одна людина така спроможня, радіолюбитель, да? І вона зробила там 2 антени, і він сидить в місті Запоріжжя і бачить всі дрони, які залітають в місто Запоріжжя, всі шахеди. Він бачить, куди вони, де вони висять, на яких висотах. Ну, опять, я питався його звести з людьми, навіть на той час з міністром цифрової інформатики Іваном Федоровим. Михайло Федоров. Михайло Федоров. Да. Хотів з ним його звести, але відповіді від нього нема. Хлопець сам їздив, шукав, кому можна це все дати, щоб воно працювало на державу, щоб воно зробило свою справу, щоб захищало громадян. Ну нікому не цікаво. Всім цікаво тільки заробляти в цій державі на сьогоднішній день. І за людей їм байдуже на сьогоднішній день. Ви ж пойміть, от навіть взяти місто, там вчора виділили на сесії там гроші, там чи будуть розбудовувати ще бомбосховища в дворах будинків. Уже ми будували школи, потім ми будували дитячі садки. У нас вже на сьогоднішній день, можу констатувати, 3 школи не працюють. Але побудовані. Але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день... Але гроші витрачені. Дивіться, на сьогоднішній день 3 школи. Одна школа стоїть десь 120 мільйонів гривень. 3 школи – це вже 360 мільйонів гривень. 360 мільйонів гривень на сьогоднішній день – це 2,8 мільйонів доларів. Одна установка «Гепард», це зенітна установка, яка працює в радіусі 18 кілометрів. Мій товариш на ній служить зараз. 60-літній дід, він служить на ній. Він каже: Саша, ми ракети б'ємо, самольоти підбиваємо, шахеди – це взагалі сімечки. Він то був в Києві, то в Харкові, то в Одесі. Зараз опять скільки вона коштує? Скільки «Гепард» коштує? Гепард коштує 2 мільйона 100 тисяч доларів. Ну, це він коштував на ринках в Абу-Дабі. А якщо, ви ж пойміть, брати людей, тих, яких є на складах, ну, я
ну, беремо просто, я там мер міста Запоріжжя, я їду в Японію і стою на коліна перед японським прем'єр-міністром або там перед президентом і кажу, допоможіть моєму городу, допоможіть моїм дітям, допоможіть моїй країні. Да, я думаю, вони дадуть 2-3 установки. А на місто Запоріжжя установок Б5, і ми перекрили все місто. Сьогодні адміністрація каже, що Запоріжжя – це як транзит, через який летять шахеди в другі міста. Так ви ж люди повинні бути військові, і ви ж повинні розуміти, якщо вони тут летять, значить у них коридор. Значить річка Дніпро їм дає шанс летіти. Ну, під низ, ну, щоб не попадати під радари, так ставте ці установки на ці напрямки і будете збивати, і не буде бомбити ні Київ, ні Харків, ні Дніпро, ні Полтаву. Ну,